Національний проект «Місто професій» у неділю зібрав не одну сотню дітей у парку Шевченка, що у Тернополі. На захід приїхала перша леді країни Марина Порошенко. Вона підписала паспорт першій учасниці проекту. До речі, дружина президента вперше відвідала Тернопільщину. Свято професії відбулося, незважаючи на погоду. Сотні тернополян і гостей міста вітали дружину президента України Марину Порошенко. Саме вона відкрила проект «Місто професії», наголосивши на важливості вибору роботи у житті кожного з нас. Дітки, ви пам'ятаєте, що ви не тільки діти своїх батьків, ви діти України. І дуже важливо, щоб ви гарно навчалися і працювали заради процвітання своєї держави. І я вірю в вас і вірю, що Україна буде квітучою європейською державою. Слава Україні! А після офіційного відкриття парк перетворився на вулик. Діти із захопленням освоювали нові для них професії. Знайшли заняття до душі усі – від наймолодших до найстарших. Одержавши паспорт, йшли влаштовуватися на роботу. А вправлятися було де – майже 40 найрізноманітніших професій. Олександра представляє наймолодшу вікову категорію учасників. Їй на святі праці сподобалося. Скатав пасик, собаки. І все вдіваю яйко. Яка тобі професія найбільше сподобалася? Всі сподобаються найбільше. Ти не визначила сьогодні, ким ти будеш у майбутньому? Ні? Всі подобаються професії? Визначила. Ким будеш? Стоматологом. А таких от юних стоматологів у місті професій було немало. Для них підготували не лише пізнавальні бесіди, а й практичні завдання. А ще продемонстрували, як яскраво може одягатися стоматолог, щоб не лякати малих пацієнтів білим халатом. Все для того, щоб професія стала близькою дітям. Показуємо ті інструменти, якими ми працюємо, показуємо дітям, які є професії стоматології, розрізняємо їх на картинках. Тоді дітям показуємо, як чистити зубчики, які бувають гігієнічні засоби, для якої вікової групи. Люди, що представляли професії, намагалися не лише зацікавити молодь, а й показати експерименти. Студенти Тернопільського державного педагогічного університету зосередилися на практичних порадах і наочних дослідах. Спалювали некорисні чіпси, щоб показати, скільки у них жирів. Вчили вирізняти якісні кавуни і справжній шоколад. Ми маємо 5 видів шоколаду. Діти беруть в ладоню шоколад. Шоколад, він тане при температурі 32 градуси. Температура людини – це 36 градусів. Якщо шоколад тане в руці на протязі 30 секунд, значить шоколад є якісний. Там є какао-масло. Серед хлопців попитом користувалася професія пожежника, адже вони могли одягти справжні костюми, що ще навіть пахнуть димом. І небезпечна професія сапера, де все, окрім бомб, було справжнім. Кожен, хто спробував свої сили у пошуку вибухонебезпечних предметів, із запалом заявляв, що саме цим і займатиметься у майбутньому. Як справжні чоловіки, на вагу каски і бронежилета не скаржилися. Як, тобі сподобалось чи не дуже? Сподобалось. А що сподобалось, що запам'яталося? Ну, що розмінірувати бомби. Професія складна, небезпечна, але важлива, так? Так. Хотів би стати сапером? Так. Містечко професій – місце унікальне. Тут міліцейська сирена нікого не лякає. Це діти освоюють професію працівника Державтоінспекції. Окрім знайомства, зі спецавтомобілем передбачена ще й коротка лекція. Розповідаємо їм, що необхідно дотриматися вимог правил дорожнього руху. На сьогоднішній день ми їм розповідаємо, як повинні себе поводити пішоходи на дорозі, так як в даній віковій категорії вони являються такими учасниками руху, дорожнього руху, як пішоходи. А за цим столом діти різних вікових категорій плетуть обереги для військових. Виготовили 230 ангеликів. Усі вони потраплять до бійців на передову уже найближчим часом. Акцію «Хай береже тебе ангел, солдати» приготувала психологічна служба Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Діти з особливим натхненням майстрували янголів. Незалежно від віку, кожен із них вже чув про війну. Що ти хочеш побажати солдату, який одержить твого ангела? Миру. І щоб він повернувся живим.
Серед завдань проекту – навчити дітей поважати усі професії, а ще цінувати працю батьків і розуміти, що кошти на банківській карті у кінці місяця з'являються у результаті важкої праці. І діти таки добре це засвоїли. Сьогодні мали можливість заробити свої перші гроші, хоча й не справжні, але все ж таки гроші. Чи сподобалось заробляти? Так, я дізналася, як батькам важко це зробити. Ну, так вони завжди нам кажуть, дитину, ти не знаєш, як це важко. Ну, і сьогодні я це випробувала. Тепер будеш по-іншому просити у батьків гроші і витрачати їх? Так. Торік проект проводили вперше. Він об'єднав 12 міст. Цього року географія розширилася до 25 міст України.